Три чемпіони. Так, назву закріпив. Музику зараз робимо тихіше. Ну що ж, сьогодні, знаєте що, сьогодні буде ефір. Щойно я навчався і згадую запитання більшості клієнтів клубу сексуальних тіл. Розумію, що в багатьох моментах люди шукають якусь пігулку. Привіт, Андрес. От, хочу сьогодні, щоб ми з вами розглянули те, що пишеться в інтернеті нам, так, про, наприклад, деякі люди пишуть мені, що БЦА, так, саме от одна з амінокислот, там може сприяти якось їхньому відновленню чи взагалі наповнювати їхнє життя. Але мало хто замислюється над тим, що ми якби споживаємо достатню кількість амінокислот, враховуючи кількість протеїну, та я ж не говорю про атлетів, які там контролюються. Хочу, щоб ми якось більш адекватніше дивились на згуртованість продуктів, а не на саме якусь амінокислоту, як вона нас врятовує від цього, так? Я думаю, що зараз якраз буде доцільно почати. Якщо у вас є запитання в цьому плані, ви, будь ласка, їх пишіть. О, Ярослав прийшов. Ярослава, як використання програм? Ну, пропали ви десь ще півроку тому. Як у вас справа? Дивіться, значить, от беремо амінокислоту, так? Наприклад, незамінну. Провалин. Один з самих головних компонентів в рості синтезу тканин тіла. Добре. Більшість людей, зараз почувши це, починають валити і казати, блін, мені треба оцей, цю амінокислоту валіну, мені треба її максимально великих кількостях. Але зрозумійте правильно, що наш організм, якщо ви розглянете всі ендокринні функції взагалі повністю, хоча б базові знання нашого організму, ви зрозумієте, що конструювати тканини нашого тіла з допомогою якоїсь одної амінокислоти – це абсурд. Що таке взагалі амінокислота? Давайте отак, як мені деталізовував наш тренер на євронавчанні. Тобто в Іспанії проходив сертифікацію по фітнесу, і мені от дуже сподобалось, як наш тренер, наш Гектор, знаєте, от ім'я Гектор, да, багато про що говорить. От, тому що це справді такий чемпіон, який деталізовує не тільки вправи, не деталізовує лише там показники якісь певні, деталізовує максимально все просто, щоб було зрозуміло. Беремо, значить, амінокислоти, так? Всі ми знаємо, що там вуглеводи, наприклад, крохмаль – це там важкий вуглевод сам по собі, він з'єднюється з декількох частин, і потім він розлуплюється, потрішки абсорбується. Так само амінокислоти. Уявіть собі, що у вас є такі бусинки, так, називаємо так. І вони у вас просто такою конструкцією збудовані, і ви їх споживаєте. Відповідно, організм собі робить чистку. Багато людей, знову ж таки, думають, що в шлунку абсорбується глюкоза. Ну, звісно, там є ферменти лише для білків. От якраз в шлунку, з допомогою такого, як то кажуть, стискання, розжимання м'язу, так, ви отримуєте роздріблення. Тобто ваші амінокислоти якби переходять в стадію такого перетравлення. І так само жири в шлунку, тобто з великої кислотності, саме це працює. А вуглеводи вже, як то кажуть, абсорбуються. Спочатку дуже легкі вуглеводи абсорбуються де? Правильно, в нашій ротовій порожнині. А потім абсорбація проходить вже в тонкому кишківнику. Тому, будь ласка, не плутайте шлунок, те, що ви з'їсте печеньку за 15 хвилин до тренування, особливо, якщо це буде якийсь вісяний, ви будете думати, що воно вам дасть енергію, в подальшому, в кінці тренування, можливо, вам її поверне. Але давайте зразу переходимо на адекватність. От коли ви будуєте якусь тканину, наприклад, багато людей мені пишуть, я хочу там набрати мишці, як мені це зробити, я хочу мати праз, як в тебе, і тому подібні штуки. Що мені приймати? Вони хочуть, щоб я їм сказав, приймай, наприклад, одну добавку якусь, і в них все виросте. Насправді, тут є доля неадекватності. Неадекватність, вона дуже сильна. Ви зараз кажете, ну, блін, коню зрозуміло, що чуваки реально туплять, так, які таке пишуть. Але насправді дуже важко зрозуміти, оскільки коли дивишся, наприклад, наукові статті, та, я зараз відкрив сайт Вікіпедію, і тут написано, тобто чітко, так, от валин, вальвалін, так, ну, по-нашому буде, один з головних компонентів рості синтезу тканів нашого тіла. Людина, якщо, наприклад, я не знаю нічого, біології, біохімії, тобто взагалі не шарю в процесах, які проходять в організмі, я прочитаю це і скажу, мені потрібно їсти дуже велику кількість валіну. Я, значить, дивлюся, де знаходиться валін і починаю завалюватися з цими продуктами. І це нормальне явище. Я хочу, щоб ми з вами
зрозуміла таку штуку. Якщо брати повний склад амінокислот, ті, що в нас присутні в нашому тілі, що в нашому тілі присутній склад – це 20 амінокислот, які знаходяться у м'язах. Тобто виявляється, що нам для того, щоб синтезувати, не потрібно лише одну валін, потрібно їх комплексно, 20, щоб структуризувати, зробити копію ДНК, репродукувати, так, скажімо так. Будь ласка, ті, хто пишуть ці питання, можливо, ви будете бачити ці відео в записі, в Ютубі, чи десь інше, пам'ятайте, що немає якоїсь рівної пігулки. По валіну, наприклад, так, якщо ви дивитесь на амінокислоту, так, вона незамінима, про неї дуже велика кількість описів. Основне, що потрібно врахувати всі, наприклад, валін, ізолейцин, лізин, метіонин, тероанін, триптофан, оці амінокислоти, якщо ви всі врахуєте, вони, як то кажуть, є незамінними саме тому, що вони не продукуються в нашому організмі. А давайте ще якусь візьмемо вибіркову, так? От, наприклад, мені задає питання якась людина, і я зразу їх маю дати відповідь, так, щоб я її порекомендував. Звісно, вони очікують щось одне. Давайте подивимося ще. Мені дуже сподобався опис. Я зразу читаю перед вами, тому що я не знаю точної функції кожної амінокислоти. Я взагалі деколи, коли прослуховую якихось лікарів або вчених, які щось досліджують, вони знають це все дуже детально. У мене просто мозок би просто скипів на рахунок цього. Мені достатньо знати ендокринні функції, мені достатньо знати, як працюють метаболічні процеси, саме залози, які в організмі, як вони продукують гормони. Привіт всім, чемпіони! Літин, дякую. Лізин і лейцин. Тобто дві амінки, які дуже схожу мають назву. Це незамінні. От. Можливо, маєш на увазі ліптин. Це вже гормон тоді. Буду вдячний за корекцію, якщо поправиш. Так. Добре. Значить, ми розглянули з вами валін. Давайте візьмемо ізолейцин. І значить, до нас постачається всіма продуктами, тобто ми можемо їсти все, що захочемо. А яку функцію виконує, не вказано. Добре, давайте візьмемо лейцин. Необхідний лейцин для синтезу протеїну в організмі. Наприклад, цю функцію ми можемо як адекватно використати, так? БЦА якраз входить. Ця амінокислота, незамінна. Вона нам може допомогти уникнути катаболічних процесів. Давайте так, що таке катаболічні, анаболічні процеси? Хто ще не знає, є люди, які продвинуті, люди, які зараз в темі, вони знають, що таке катаболічні процеси, анаболічні, але я хочу пояснити для тих, хто ще не знає, то хто тільки знайомиться. В нашому організмі кожного дня проходить такий процес, який називається гомеостаз. Тобто ми формуємось і ми живемо в балансі. Коли ви хворієте, у вас процес катаболічний просто перевалює. Відповідно, анаболічний процес в тому плані не зникає. Тобто немає поняття одностороннього якогось процесу, анаболічного чи катаболічного. Ми маємо це розуміти. Якщо щось руйнується, все рівно щось має синтезуватися. Таким чином, ми з вами в процесі гомеостазу оновлюємось впродовж 10 років. Коли я це вивчав раніше, я це вивчав заради того, щоб знати, коли моє тіло оновиться від того шлакоблоку, скільки я сигарет курив, Давідов, Харвест, різні види, тобто я поглинав дуже велику кількість диму. Мені було цікаво, скільки часу організму потрібно, щоб хоча б трішки викинути це лайно з організму. От. І, в принципі, поставив собі ціль дойти до 10 років непаління, так? На основі тих навчальних даних, які показують нам, що гомеостаз в процесі катаболічних, анаболічних процесів оновлює наш організм впродовж року. 10 років, вибачте. Таким чином, маємо знову ж взяти до уваги, що катаболічний процес, він може виникати нами штучно. Тобто, що ми можемо робити? Ми можемо бути з вами в постійному стресі і викликати катаболічні процеси в нашому організмі. Правильно. Що ще ми можемо робити для того, щоб себе руйнувати? Я коли запитаю когось, хто буде на трансляції пізніше, так? Хто хоче втратити м'язовий корсет? Більшість людей скаже, та ні, я не хочу його втрачати. І тут наступне питання. А хто хоче при схудненні зберегти максимальний м'язовий корсет? І всі скажуть, я хочу. Більшість людей, відсотків 90, просто не усвідомлюють те, що вони запускають катаболічні процеси у своїх тренуваннях і руйнують свої м'язові тканини. Багато людей цього не підозрюють. Зараз я розповім детально, як це все відбувається і чому це так.
Чемпіоне, як мене чути, будь ласка, бо я мікрофон сьогодні зняв з лиця, він мене трішки підкомарює, тому що я не можу пити нормальну каву. Поставте плюсики, якщо мене добре чути. Ще дуже козирно, коли мені пишуть, наприклад, скажи, а якою вправою ти от прес качаєш, так? Якою вправою саме ти от проявляєш рельєфність пресу? Я знаю, знову ж таки, катаболічні і анаболічні процеси. Для того, щоб естетично піднімати прес, є певні техніки. Так собі чути. Ну, ладно. Дякую. А зараз? Як зараз мене чути? Має бути добре. Чи не добре? Мене завжди дуже прикалувало, якщо мене добре чути. О, чудово. Гаразд, давайте тоді перейдемо. Так, не буду відволікатися. У мене зразу дуже велика кількість думок. Я хочу всіма поділитися з вами, щоб вписатись в годину і максимально дати цінного для вас. Але хочу, щоб це було як зерно, і воно потім проросло. Давайте ми зробимо наступним чином. Як катаболічні анаболічні процеси відбуваються, наприклад, от в людей, які просто йдуть в зал. Та? Вони думають, от я зараз підкачаю м'язи, та і ще й схудну до того всього. І вони роблять все паралельно. Вони не знають, що їсти до, що їсти після, наскільки вистачає глікогенового депо, що таке голодування, як то взагалі запускати процес автофагії. Так? Вони все тестують, вони перевіряють на собі, вони йдуть, вони діють. Але, як факт, отримують в подальшому анорексію. Тобто, психологічна, ну, назвемо це відхилення. Психологічне відхилення, люди анорексики, та вони не можуть зупинитися. Але чому вони тоді були на дієті, гарно харчувалися, їли салатики, так? Тренувались дуже багато, довели себе до анорексії. В принципі, ну, питання, яке було піднято якраз на наші сертифікації у Іспанії, тобто ми задавали. Я особисто не задавав, мені це в голову не приходило, але люди реально задали це питання. Я собі думаю, блін, чому порке, так, як кажуть іспанці, чому так? Виявляється дуже просто. Люди, які захоплюються кардіо і не розуміють силу вселену саме різних таких тренувань, наприклад, статодинаміка, силові тренування, так, мішане кардіо або силове тренування, вони не розуміють зміст того і йдуть, як пишуть ці тренери, так? Це в кращому випадку вони починають займатися там кардіо, бо багато людей, особливо жінки після вагітності, якщо вони будуть працювати по-силовому, а в них опущення органів, вони не зможуть цього робити. Особливо всі хочуть качати прес, не знають навіть, чи опущені, чи не опущені органи. Ну, звісно, по деяких признаках вони це знають, підозрюють, але до лікаря їм ходити страшно. Але, давайте так, відсторонимось. Яка фішка? Чому люди стають з меншим м'язовим корсетом? Та, вони схудли, але вони виглядають тріщі, ну і, в принципі, самі собі не цікавлять в дзеркалі. Та? Тому я кажу, любіть себе в будь-якій формі. Привіт, чемпіони. Багато людей, які худнуть і потім приходять в клуб сексуальних тіл, вони стикались з проблемою, що м'язи втрачаються. Так? І от що відповідає Гектор? Наш навчальний, як то кажуть, полководець в сертифікації по фітнесу Євросоюзу. Він каже, дивись, є дуже замкнуте коло. Люди велику кількість інформації черпають з книг, з ютубів, з блогерів, яким вигідно просто, ну, щоб ви переглянули їхні відео, вони з вас збили бабло на рекламі і все. От. І деколи кидають дуже дивний контент, але, можливо, навіть веселий. Тобто там якісь марафончики роблять, забіги, вони худнуть, в них там здоровий спосіб життя, вони їдять вівсянку, у них все добре, вони бігають щоранку, от вони такі щасливі, всі гарні і супер-супер-пупер. І ви думаєте, блін, от я хочу його скопіювати. Він каже, це найбільша помилка, коли ви щось когось копіюєте. Тобто ви не робите, не вивчаєте, не занурюєтесь самі в свою тілобудову, в свій організм, не розраховуєте хоча б банально свою калорійність, свій загальний обмін речовин. Це коли ви лежите просто і відпочиваєте, так? І вони занурюються от в це голодування, автофагії вмикають, вмихають автофагії, ще й додатково, знаєте, чим? Своїми годинами, тобто там автофагія є чітко, там 8 годин ти харчуєшся і, як я не помиляюсь, 16 ти як драйвуєш, так? Але люди ж хочуть, як то кажуть, більше, хочуть швидше і максимально коригують. Тобто включають свій мозок, не довіряючи тим джерелам, які можуть принести цінність. Він каже, чому мало людей заходять на сайт ВОЗ? Знаєте, що таке ВОЗ, так?
Всесвітня організація здоров'я. В них є свій сайт, але його дуже мало людей відвідують. Знаєте, він, можливо, не такий цікавий просто. Цікавіше подивитись блогера, який біжить там, блює, та він займається дуже довго, він не виглядає ніби підкачено. Ось він біжить, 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 поки його не стушнить. Так? Ну, це ж цікавіше подивитися, чим зайти на якийсь такий скучненький сайт ВОЗу і читати якусь інформацію про дослідження, про захист докторських якимись, не знаю, там, медиками. Тобто це ж не цікаво, правда? Але от якщо взяти все до уваги, а люди от, приходять в зал, вони, значить, в них є програма тренувань, і в більшості вигляд цієї програми тренувань – уникнення максимально силових. Тобто, навіщо жінці тренуватися по-силовому, правда? Ну, так, щоб в неї були біцепси, як в якогось мужика. Ні, вона ж не хоче цього. Хоча, щоб довести себе до диких біцепсів, це потрібно ще постаратися. В нас в клубі от одна клієнтка, Нерея із банка, вона сказала чітко, я хочу прибрати живіт, я хочу набрати м'язовий корсет. Тобто зробити рельєфніше м'язо. Без питань, супер. Вона працює на рівні свого чоловіка. Вона працює по ексцентриці, вона працює по статодинаміці, вона працює по перехресних тренуваннях, які застосовуються в клубі. Вона працює по кардіо, коли в неї йдуть оці самі дні, про які ми з вами добре знаємо. І зараз люди, які менше 18, можуть трішки, як то кажуть, усміхатись. Та? В ці дні ми вмикаємо з нею кардіо. Вона схудла, вона зробила об'єм, вона каже, ростик, в мене так все заокруглилось, класно, і шкірна прослойка так зменшилась. Тобто вона не виросла в біцепсі, хоча піднімала на нього, можливо, навіть близько 12 кілограм. Так? Вона просто зробила собі гарний, красивий рельєф і не втратила м'язовий корсет. Ви скажете, ну, блін, все, я буду йти і тренуватися важко в залі. Супер, ви підете тренуватися важко в залі, не виставлена техніка, і все. Можна травмувати собі суглоб, потім ви будете відліковувати суглоб, жирнієте ще більше, у вас буде депресія, ви заїстите снікерсом, у вас появиться, як то кажуть, кровообіг. Та? Ви почнете депресувати, стрес, жир, ніхто вас не любить і тому подібна штука. Краще цього не робіть. Почніть собі з тих вправ, які можуть принести вам максимальний ефект вдома, так? Чому не дати присідання собі вдома? Так? Чому не додати собі віджимання для жінок? Це не дуже актуально, тому що все-таки ми знаємо, що знаходиться у грудному відділі у жінок. Це більше жирових. Це жир, тобто, ну, будемо чесні, так? Жінки, у вас там є жир, у вас там не м'язи, тому не думайте, що ви щось там підкачаєте. Та, до речі, якщо мене добре чути, якщо я зараз говорю в тому темпі, який вам комфортний, понатискайте там сердечок, будь ласка, я буду вам дуже вдячний. Тобто, якщо ви новачок і ви ніколи не були в спортзалі, але ви хочете зберегти м'язовий корсет, хоча це хоче 90% зі 100, ви приходите в зал і починаєте на фоні, зразу наголошу, зал не лише зал вам допоможе, на фоні гарного харчування прописано саме під ваш загальний обмін речовин з балансуванням. Я недавно писав пост, я порахував, скільки програм в середньому ми робимо. Від 25 до 40 програм робиться за період супроводу за 5 місяців учаснику клубу сексуальних тіл. І це не тому, що ми робимо його просто так, щоб поржати, знаєте. Ну, тут пише людина, колесник, значить, потрібен режим. Правильно, режим потрібен, але який режим? Якщо людина не знає, що робити, тобто ми взагалі, якби знаємо все, ми можемо зайти в YouTube, та? І крім того, що подивимось якусь там рекламу і зайдемо зразу на якийсь інший сайт, ми ще якусь інформацію почерпнемо, як схуднути, як набрати там і тому подібна штука. Але дуже велика кількість контенту в шоу, тобто ми це якось сприймаємо легше. І в людини паніка в голові, вона не знає, що робити, куди діяти, як рухатись. Так чому ми робимо в клубі таку велику кількість програм? Дехто скаже, ну, ви просто не ліниві, тому ви робите велику кількість програм. Ні, має бути адаптаційний процес. Чому учасники клубу сексуальних тіл, вони худнуть без голоду на 20 кілограм? Та період, проміжок, де адекватний по методу ВОЗ. Але чому вони худнуть на такий проміжок часу, на таку кількість? Тобто кілограм тиждень в середньому виходить. Це є безпечною нормою по ВОЗ. Якщо хтось не знає, хоче поржати, можете зразу виходити з трансляції. Тому що дехто мені говорить, а я схуд на 5 кілограм за неділю. Я кажу, ну порахуй тоді, скільки це тисяч калорій ти мав скинути. Він мені рахує, кажу, ну где-то 40 тисяч. Я кажу, вау, бомба, тепер спали мені 40 тисяч, якщо це загальний обмін речовин, і ти маєш його постачати. Тобто для адекватного функціонування організму, ендокринної системи, повні жири, полінасичені, тобто насичені жирні кислоти. Тобто мають бути всі елементи, і от порахуй мені.
Він рахує, каже, ну, блін, мені не виходить більше 20 тисяч, а що я тоді спалив? Я кажу, ну, от подумай, що ти тоді спалив, так? Тобто люди, які хочуть палити більше кілограма в тиждень, ну, не знаю, можливо, якось мозок треба підзарядити, чи що. Вибачте, це крик душі. Кілограм жиру – це 9 тисяч кілокалорій. Щоб зробити такий дефіцит, не забираючи загального обміну речовин, потрібно попахати. Щоб ви розуміли, пройтися зі швидкістю там в середньому 7 км на годину, це досить таки швидкий темп. Для мого тіла, так? Для мого мускульного корсету, мені потрібно пройти 15 км, щоб спалити десь приблизно 600-700 кілокалорій. 700 за день. Тобто мені треба походити по 17 км в 7 днів. Тоді я спалю скільки за 7 днів? 4000 кілокалорій, тобто пів кілограма. Без активності. Тому я використовую для цього певні тренування і тренуюся для того, щоб підбираю програми, комбіную програми сам для себе. Слава Богу, як то кажуть, не це вчився. Та? От, тут в фітнесі простіше, тут, як то кажуть, не сапожник без сапог, знаєте. Але що робити тій людині, яка от сапожник без сапог? Якби ви дивитесь і все знаєте, але толком нічого не виходить. Лице все-таки як було, пресу не видно, кілограми вроді скинули за тиждень 5, потім набрала 20, і думаєш, йо-моє, хто тут взагалі, кого розводять? І як це розводять? Та особливо ті люди, які приходять до нас в марафоні, вони кажуть, треба добре потіти. От дружина мені підказує, що потрібно дуже добре потіти, це точно. Насправді, під не дає якоїсь такої властивості. Він просто говорить про те, що ви зараз знаходитесь в завищеній температурі, і у вас йде процес охолодження. Тому, якщо ви виділяєте під, певний процес йде на термогенез. Але, знаєте, от ті люди, які знаходяться, ще відійду трішки від теми, в яких завищений саме гормон тироксин, гормон щитовидної залози, він продукує таку штуку цікаву. От люди худощаві, так, є декілька варіантів. Є незасвоєння певних елементів кишківником, так, ну це вже в крайньому випадку, це людина відчуває. Якісь непереносимості, людину постійно пучить там і тому подібні штуки. От. І третя штука, чому люди от такі дрищаві, от ектоморфи їх називають. Тому що у них в більшості завищений гормон тироксин. Вони як перевіряють, от 90% в них реально він завищений. Цей гормон, він працює на фоні йоду. Тобто, чому кажуть, там, йоду треба більше? Особливо, коли ти живеш не біля моря, та біля озера. Тому що в озері дуже маленька кількість йоду. Значить, людина, постачаючи йод в організм, на цьому високому тироксині, якщо щитоподібна залоза працює в нормі, так, гормон тироксин там теж трішки завищений, тому що ця людина ектоморфона має його мати завищеним. Метаболізм розганяється. І він якось, цей гормон, впливає на те, що метали не зв'язуються. Щоб ви розуміли, кисень наш організм постачає що? Кажуть, анемія в людей, в жінок, особливо вагітних. Що таке анемія? Анемія – це тоді, коли, наприклад, немає в нас заліза. Тобто еритроцит, червона клітинка нашої крові, вона має в собі залізо. Тобто це такий метальчик, який там продукує, тобто переносить кисень і виводить вуглекислий газ. Тобто для того, щоб наші клітини працювали, щоб ми працювали в аеробному режимі. Але є також анаеробний режим. От якось так завищений рівень тироксину запускає велику кількість термогенезу. Тобто АТФ, яка утворюється, вона просто вивітрюється, як то в тепло йде. Та? Якась там певна зв'язка металів не проходить. Я точно не пам'ятаю, яку. В океані багато йоду. Я не знаю, не пробував. Я пив, вона дуже солена. Мені дуже важко було відрізнити там йод чи не йод. За одну ніч, коли спиш, згорає 700-900 грам. Ну, не знаю, як це треба спалити, 900 грам. Знову ж таки, де ця інформація була отримана? В мене, наприклад, є статистичні дані, що можна за ніч спалити до 150 грам жиру. 150 грам жиру, друже, тобі достатньо буде, щоб забезпечити всі потреби організму, загальний обмін речовин. Плюс компенсувати певні анаболічні процеси, які ти отримав раніше. Тобто раніше ти дав катаболічні процеси в залі, так, для того, щоб отримати в подальшому анаболічні. Але 900 калорій, вдумайся, це 6 тисяч, 700-900 грам жиру, це 7 майже тисяч калорій. Так? Це дуже велика кількість. Я не знаю, де ти цю інформацію почерпнув, друже. Мені здається, тут трішки грає обман твого мозку. Зрозумій правильно, адекватність, та гормон росту, який виділяється у нас, соматотропний гормон, всі ми його добре знаємо, всі плескаємо йому, кажемо, дивись на бодібілдера, він колить собі якийсь певний гормон. Та? Так в нашому організмі продукується гіпофізом цей гормон.
Він продукується, чемпіони. Він може спалити, але він не спалить вам 700 грам. Ну, будь ласка, не вірте в цю ілюзію. 150 грам за ніч – це максимальна кількість жиру, яку можете спалити. Тобто, якщо ви спалите, давайте так, по максимуму, за день 200 грам жиру, в тиждень ви можете спалити 1400. Але ця ілюзія буде працювати з вами, знаєте чому? Тому що ви також на цьому фоні будете втрачати глікоген, тому що якщо ви йдете на дієту, ви йдете на низьку калорійність. Відповідно, глікоген, який засвоюється в печінці, в саркоплазмі м'язів, тобто він не зможе нормально функціонувати. Один грам глікогену, він притягує 3 грами води. Тобто 3 грами води виходить так, що у вас на 500 грам, ну добре, ви не атлет, давайте візьмемо так, у вас є загальна кількість приблизно 350 грам глікогену. І кожен грамчик абсорбує ще 3. Виходить так, що у вас 2 кілограми є глікогену. Тобто це такий акумулятор, який дає вам силу. Правильно? Супер. От він, якщо ви не даєте загальної кількості калорійності, загальний обмін речовин працює, тобто гормони починають працювати по-іншому. Запускається своєрідний такий процес ліполіз. Тобто спалення вашого половина жиру, половина там, енергії йде звідти. Ніколи наш організм не буде використовувати тупо все жиру. Так? Є такий Солуянов, вибачте, був, так, земля йому пухом, тобто він чітко роз'яснив, каже, ви краще собі прогуляйтеся годину, присядьте, з'їсти цукерку для того, щоб забезпечити підняти рівень цукру в крові, і знову пройдіть годину. Ви тоді спалите більше жиру, чим пройдете зразу 2 години. І всі такі, блін, а чого це так? Деякі люди взагалі йому казали, ну, ти неадекватний. Але знаєте, скільки вихованців його в його лабораторіях, тобто, які виходили на олімпійський рівні. Я не думаю, що це людина, з якої варто посміятися. Краще посміятися з тих, хто критикує і дивиться це через монітор. Так? Ну, критиків таких багато, рицарів. Знаєте, диванний рицар їх називають. Чому він це говорив? Давайте ще його теорію зачіплю і буду повертатись назад в нашу, як то кажуть, кашу. Він говорить про те, що коли ми з вами працюємо, спалюється глюкоза. Тобто, звісно, перед прогулянкою не потрібно нажертися великої кількості вуглеводів, або з'їсти один снікерс, якщо ви тільки не на анаболічному наборі. Так? Вам потрібно зробити так, щоб за 2 години ви нічого не їли такого. І якщо у вас є до того ще адекватне харчування, прораховане під ваш стиль, під ваше тіло, тілобудову, енергетичний потенціал, ви йдете гуляти. Що відбувається? Ви прогулюєтесь, значить, ваш організм такий, о, блін, так класно, там, значить, кровоносні друге серце задіюється, якби все працює. І тут організм бачить, що починається з гіперглікемії, гіпоглікемія. Що це таке? Падає цукор в крові. Організм каже, блін, чувак, а що це таке має бути? Давай піднімати. Він щупає глікоген, якщо ви до того мали дієтичне харчування, у вас глікогену немає. Тобто гормони, які викликані були, вони знову ж таки не підняли. Тоді піднімаються гормони, які правильно, ті, які будуть запускати процес ліполізу. Який це гормон в більшості випадків? Знову ж таки, гормон росту, анаболічні гормони, в чоловіків тестостерон, в жінок естроген, але також свою роль може відіграти який гормон? Як ви думаєте, який ще гормон може бути задіяний? Ви бігаєте по... Ні, я не бігаю, взагалі не бігаю, я не знаю, я деколи хочу побігати, просто я собі біжу, наприклад, я можу пробігтися там до спортзалу, так? Коли є бажання, я не розумію просто, навіщо бігати. От в мене немає такого. Я раніше дуже сильно бігав, знову ж таки, я був в тому полоні Ютубу, та? Там, коли не дивишся на якогось суперуспішного блогера, там він бігає, він там, в нього там вівсянка. Та? Хоча за камерою він погризає снікерс, коли монтує відео, але в нього, значить, вівсяночка стоїть. Ну він красавчик. Просто молодець. Всі кажуть, що в селі легко накачатися, але це неправда. Ну не знаю, в селі качатись. До речі, я жив досить таки довгий проміжок часу, у мене був запуск проєкту від Дреща фітнес-моделі, я частину часу проводив, але хоча я їздив в спортзал до Львова. Тобто я жив за містом. Трапіанат. Давайте якось заземлимось трішки. Добре, який гормон працює? Тобто ми зрозуміли, що активовується у нас естроген, тестостерон, активовується гормон росту. Дивіться, є гормони, які активовуються, допомагають нам. Це норадреналін, адреналін. Тобто вони запускають певний процес, знову ж таки, розщеплення. І ми отримуємо кето-тіла, якими ми харчуємось. Але як це відбувається? В нашому організмі є такі тригліцериди, це такі капельки. От як Солуянов пояснює свою теорію, він каже, що в кожному м'язі, в саркоплазмі є такі капельки, їх є дуже багато. І виходить так, що ці капельки потрібно використати, щоб прийшли нові. Тобто тоді організм запустить процес ліполіз, повноцінний. Що таке ліполіз? Так, коли з адіпоцитного депо, там де зберігається ваш жир, виходить. Виходить що? Правильно, виходить тригліцерид, звісно, там
гліцинин чіпляється, тобто виходить так, що у вас чистий тригліцерид, чиста енергія, і ліпідопротеїнами транспортуються. Транспортні білки, знаєте, коли холестерин високий, там ліпідопротеїни низької щільності, вони завищені. От він виходить і в даному випадку йде, куди йому потрібно. От. Але куди йому потрібно? Коли, наприклад, в саркоплазмі тригліцериди використались, йому треба туди знову ж загнати. Кров має їх туди принести, щоб знову все використовувалось. Правильно? Правильно. Добре, ви скажете, ну, значить, вже якось теорія Солоянова підпрацьовує. Тобто треба присісти, нехай там знову ж таки тригліцериди накопичаться в саркоплазмі, тобто там енергетичні баки нашого організму, тобто наших м'язів. І ми тоді знову можемо йти. А навіщо тоді їсти цукерку? Де логіка? Я ж хочу схуднути. Він каже, я живу в селі, знаєш, для того, щоб мати результат, треба працювати дуже багато. Молодець, молодець. Супер. І, значить, цукерка потрібна, от, вдумайтесь просто, їсти цукерку, коли ви хочете схуднути, так, на прогулянці. Адекватність цього в тому полягає, що Віктор Солоянов рекомендує її для того, щоб не втратити рівень цукру в крові. Тобто, наш мозок і нервова система не може сприймати кетотіла. Наскільки це доведено, тобто зараз є коливання цієї теорії, але в більшості випадків це доведений факт, кетотіла не можуть сприйматися мозком і нервовою системою. Фішка така, що ми маємо давати глюкозу. І коли в нас, наприклад, гіперглікемія, і переходить нам гіпоглікемія, тобто коли в нас низький рівень цукру в крові, ми отримуємо стрес, ми реально падаємо, ну тобто нічого не хочеться, апатія така. Мозок каже, блін, чувак, піднімай якось цукор, бо ти мене, як то кажуть, починаєш підзадовбувати. І організм такий, ну все, добре, добре, давай виділяти кортизол. Так, виділяється кортизол і починає що робити? Спалювати ваші м'язові корсети. Ви скажете, блін, а як оце подивитись на практиці? Подивіться на марафонці. Я ще не бачив жодного марафонця, який біжить поза 20 кілометрів, там на півмарафони. І він був в якійсь такій солідній, підкачаній формі. Я бачив плавців, які пливуть там по 500 метрів. Я бачив бігунів, які біжуть там на 500-700 метрів, навіть жінок причому. Вони мають гарну естетичну форму. А значить, теорія Віктора Солоянова досить таки адекватно працює. На коротких дистанціях стресові гормони не встигають забезпечувати спалення м'язового корсету. Вуаля, все просто. Але чомусь цю інформацію Віктора Солоянова ніхто не хоче дивитись, тому що там скучно, там нема шоу, там ніхто не блює в відра, та, там ніхто не бігає, не їсть вівсянку якусь гарно оформлену. Ну, розумієте, деколи нас з вами можуть заносити вліво-вправо, тобто давати нам якусь інформацію, яка виглядає смішно, а мозок сприймає ще її по-серйозному, тобто ми дивимось, блін, от, значить, цей блогер бігає, вау, ну, красавчик, але він, напевно, вам не говорить про те, що інколи він бігає, і коли холодно, та, в нього ж там, що таке коліно, та, скажімо, там є води дуже багато, і коли холодно бігати, не розігрівши коліно, можна зробити травму, наприклад, та навіть той самий мініск. Мого друга Володі зі Львова була нещодавно операція на мініск. Та він трішки неохайно відносився, брав дуже великі ваги. Але він вірив, що вага – це саме основне в спортзалі. Тобто для того ти маєш рости, маєш давати потенціал для того, щоб мати естетичне тіло. В даному випадку вже в 27 років в нього була операція на мініск. Це така прокладка на суглобі. А якщо людина бігає, і в неї, відповідно, холодно і суглоб, боявіть собі, що ви зимою не розігріли машину і почали їхати. Вам може не пощастити, і ви можете просто заглохнути, щось може зірватися, десь щось злетить і все. Так само в нашому організмі, тобто, або ви, якщо підходите до бігу, підходите в першу чергу з взуттям досить таки адекватно, тому що бігає дехто, просто дивлюся, зараз ті високі підошви пішли, знаєте, і люди бігають, на них бігають, тобто всі такі фітнес-няшки. Головне, що лосіни вдягнути, та, і високі отакі, чуть не на підборах біжай, так? Це неадекватно, тому що десь підвернеться нога, і ти потім не витягнеш це сухожилля. Як ти його будеш витягувати, якщо це при травмі буде тільки наростати більше, і ти можеш відчувати лише дискомфорт? Я, наприклад, в спортзалі теж можу отримати в будь-який момент травму. І це може зробити кожна людина. Навіть та людина, яка тільки заходить в спортзал, вона може зашпортнутись та десь вдаритись об тренажер, в неї вже буде травма. Я говорю зараз про адекватні травми. Тобто, коли ти йдеш в зал і ти, наприклад, береш вагу більше там своєї ваги, свого тіла, ти можеш отримати дуже легку травму, тому що твій організм не адаптований. Наприклад, чому немає адаптації? Люди, які віджимаються, які підтягуються своєю вагою, для мене несуть дуже
таку повагу, так, я відчуваю до них. Тому що якщо вони можуть підтягнутися більше 10 разів своєю вагою, віджатись більше 10 разів і присісти більше 10 разів, це говорить про те, що їхній м'язовий корсет розвинутий для їхньої лободови. Виходить так, що ці люди мають більш безпечний шанс не травмуватись. Тобто вони зможуть тренуватися в залі і уникати травм. Це з поставленою технікою, звісно, з адекватним підходом, не збільшуючи вагу власного тіла. Тобто ви, наприклад, робите жим, там не піднімаєте, важите 70, не піднімаєте вище 70, робите 60-65. Але ті люди, які приходять, подивились там, наприклад, супермотиваторів, які кричать: «Давай, дійствуй, там, бери скільки зможеш, тяни, куди кинеш». Тобто це неадекватність, тут може бути травма, про яку можна жаліти весь час. Дуже часто запитання отримую про травми. Так, в мене була травма саме плеча. Я її робив якраз от як чоловічок Севч Максим, Міша, Міша нам написав. Тобто я робив тоді віджимання, жив я тоді за містом, я робив віджимання вниз головою. Руки поставив, просто банально поставив руки не так, як потрібно, суглоб дельтовий не розігрів. Все, потім боліве відчуття, колюче біль, я так розумію, щось потягнув. А що я досі так і не знав. Я тільки своєю вагою треную. Супер, Стас. Бомба. Давайте тоді зразу повернусь до самого першого. Так? Чому мені важливо, щоб кожен з вас отримував якусь адекватність у фітнесі, да? Бо більшість якраз інформації нам говорить про щось одне. Випий оцю таблетку, станеш супер таким-то. Хто не був на початковій трансляції, передивіться, будь ласка, і спочатку там є інформація про те, як до мене пишуть, там, от, яку мені амінокислоту приймати. Це безглузде запитання. Немає такого, щоб ви прийняли якусь амінокислоту і вам вона принесла радість. Я знову ж таки зачитаю, що пишуть в інтернеті, хоча незамінна амінокислота, валін, один з головних компонентів в рості і синтезі саме тканин тіла. Але тільки вдумайтесь, тобто це компонент. Але людям це не цікаво. Вони беруть і думають, що це потрібно їсти вагон. Вагон оцього, і в них все виросте. Ні, має бути збалансовано. Наприклад, якщо брати всі 20 амінокислот, ви можете зрозуміти. Знаєте, що ви зрозумієте? Що не лише амінокислоти вам допомагають, а хто буде забезпечувати ендокринну систему? Хто буде забезпечувати вибудову нових структур тканин, тобто, щоб ви розуміли, кожна тканина, навіть тканини можуть бути ендокринними органами. Наприклад, тканини, адіпоцити, жирові тканини, вони продукують жир. Вибачте, не жир, продукують гормон, лептин, гормон ситості. Я завжди це наголошую, що американці зараз, 2017-2018 рік, почали вводити ін'єкції гормону лептину людям з стадії ожиріння. Тобто, бо ці мають відчуття голоду, вони постійно голодні, в них постійно стрес, в них постійно ці болі відчуття. Їм колять гормон, який продукує ендокринна система, і вдумайтесь, клітини. До чого дійшли? Раніше думали, що є тільки так. Щитовидна, добре, давайте так, гіпоталамус, гіпофіз, щитовидна залоза, надниркова залоза і підшлункова залоза. Ну і тимус там розвивалися лімфоцити та лімфоцити для імунної системи. В принципі, думали, що лише так. Добре, 2005 рік, я вже не пам'ятаю точний рік, виявили, що кишечник продукує теж імунні якісь захисні гормони, тобто для нашого організму. Вау, всі попласкали. В тому числі, якщо я не помиляюсь, шлунок і кишківник продукує гормон грелін, тобто гормон ситості. Коли постачається велика кількість їжі, в нас, наприклад, кишківник наповнений, шлунок більш-менш наповнений, гормон грелін падає. Так? От. Або де дисбаланс, наприклад, шлунок може працювати автономно, коли ви жуєте жуйку, так? Шлунок відчуває, шлунковий сік виділяється, і він працює автономно, дає познак там, зменшення греліну, тому що відчувається голод. Ліптин зменшується, піднімається грелін, гормон голоду. І в ці моменти ви відчуваєте просто шоковий стрес. Я пам'ятаю, коли навчався ще у коледжі, у нас був викладач, він казав: не жуйте жуйку, бо просто будете тупішати. От ви нічого не засвоїте, коли жуєте жуйку на уроці. Я таки думаю, ну він, напевно, просто не любить людей, які жують жуйку біля нього. Як то кажуть, на самому ділі він говорив дуже-дуже яскраву правду, тому що коли ви голодні, коли відчуваєте голод, це дуже кепсько щось вивчати, засвоювати. Яка може бути активність, який може бути спортзал? Особливо я не розумію тих людей, які ходять на дієти, та
не голодають, і вони ще мають якусь мотивацію. У мене, коли сушка проходить без голоду, я сушу тіло без голоду перед фотосесією, а люди умудряються просто там скидати жирок якимись голодуваннями, дієтами, мортують себе, моркви їдять, капусту. Ну, це трішки безглуздо. Будьте ближче, усвідомлюйте ближче. Деколи там мені дружина показує відео, і якась тьоточка така, знаєте, ну, як то кажуть, не першої худощавості, та, рекомендує, там, знаєте, от мій раціон, я там їм їжевіку, і от їжевіка, вона заїжевляє все, знаєте, і дуже класно. Я дивлюсь, ну, навіщо вона це говорить? Хто вона така? Чому вона рекомендує це іншим? Тобто, які в неї є для цього права? Тобто, навіщо вона це робить? Наприклад, до мене, коли пише людина, особливо, яка не знаходиться в клубі, скільки мені приймати вітаміну С? Я кажу, я не знаю. Він мені пише, в мене там, значить, вуглеводи, білки і жири. Скільки мені пити? Я кажу, я не знаю, скільки вам пити вітаміну С, тому що програму харчування я вам не будував. Я зроблю вам передоз, ви будете мати антиоксидантні дії, але в подальшому ви можете мати також проблему з іншими мікроелементами. Навіщо мені це? Тобто людина, якій я щось не будував, я не можу їй щось рекомендувати таке доцільне. Хіба що те, що дозволяє, наприклад, права. Права, наприклад, в Євросоюзі, наприклад, я не можу рекомендувати вітамін D вам вживати, так? Тому що я не лікар, тому що це вітамін-гормон. До недавнього часу його дуже сильно рекомендували, тому що це вітамін. Але я не маю права, тому що є чіткі закони, яких ми маємо дотримуватись. Це дієтологія і фітнес-супровід. Він має коригуватись правилами. Якщо їх буду порушувати, значить я буду щось рекомендувати. А оця жіночка, яку мені показувала дружина, вона рекомендує всі місти їжевіку, і значить ви будете худенькі і здорові. І їсти її не один день, їсти її постійно, замінювати деякі фрукти. Навіщо це робити? Ну, просто навіщо? Я не розумію. Так, Ірино, скільки потрібно качати прес на день? Скажу так, не потрібно його качати. Якщо ви хочете мати естетичний прес, просушіть. Спочатку подивіться, як він виглядає. Я розумію, що це буде важко. Боже, ні, я хочу мати його вже животом. Ні, стоп. Просушіть живіт, подивіться естетику вашого пресу, тоді робіть певні вправи, як роблять учасники клубу сексуальних тіл. Я жодному учаснику клубу не можу прописати качати прес, якщо я його не бачу. Ну, це безглуздо. Це те саме, що ви будете, як то кажуть, вже собі ліпити тісто, не маючи муки, так? Ну, тобто, як ви це уявляєте? Тобто, ви бачите прес, і ви, значить, починаєте робити бокові тяги. Тягнете, а у вас потім виявляється дуже широкий прес. Тобто, бо ви його маєте, ну, неестетичним. Чому ви це маєте? Тому що ви його не бачили, ви його качали. І більшість людей подумає, боже, у мене такий негарний прес, попробуйте його потім забрати. Здобуйте катаболічні процеси, просушіть, значить, ви не знаєте, чи звідтам з'їдуть м'язи, чи з іншого, тому що це м'язостабілізатори, вони дуже рідко сходять. Розумієте, фішка в тому, що набір жиру і набір м'язів, він майже, можна сказати, педантично ідентичний. Так? Одне, що відрізняється, це набір глікогену. Як качати м'язи, Ірина? Як качати м'язи пресу є статично, і є просто бомбові вправи, які можна, знову ж таки, подивитися в Ютубі. Перші учасники, яким я рекомендую, перші вправи, які рекомендуються, це робота з перекладами для того, щоб прощупувати статику, для того, щоб дивитися, на яких вправах найбільше пропікається, тобто боліві відчуття виникають. У вас який прес, тобто ви бачите свої кубики, ви не бачите. Взагалі для жінок я не бачу змісту вам качати прес. 6 кубиків пресу, круто, прикольно. Тоді контролюйте, будь ласка, гормони, тому що ви розумієте, якщо ви занижуєте планку і бачите свій прес, ваш рівень жиру десь 17%, а це критично для жінок. Тобто перевіряйте свої гормони, естроген. Тобто не жартуйте з цим. У нас була учасниця Ірина. До речі, ваша однофамілиця, так? Одноіменниця, однофамілиця. От. То ми з нею, поки ми дійшли з нею до певної ваги, ми схудли, вона зробила собі бомбові форми. Вона каже, Ростислав, а можу я йти до пресу? Я кажу, поміряйте, будь ласка, процент жиру, пройдіть на естроген-тест. І тоді подивимось, як ваш гормон взагалі, як ендокринна система реагує на це. Тому що накачати пресок собі, та, ну, мрія дівчат, але я не розумію, навіщо їм це. Чоловіку прес мати, в принципі, це є здоров'я. А жінці це навпаки, тому що у вас інша продуктивна функція, тобто ви передаєте життя. І у вас має бути певний запас жиру, оскільки чого немає, що відбувається. Збивається повністю процес. На здоров'я, Ірино. Вибачте, що зразу не побачив, деколи заговорююсь. Я не знаю, скільки часу триває трансляція.
Так, чому в мене виключилась музика? Добре. Ще що хотів сказати вам. До речі, до гормону D дуже багато людей, знову ж таки, вони якось остерігаються прийому вітаміну D. Попробуйте собі, є такі D-лікарі, ви можете до них звернутися для того, щоб уточнити, взагалі знати загальну картину вашого організму. Тобто вітамін D, як правило, особливо в нашій країні, Україні, ну, літком ще більш-менш, там ми якось його можемо впитувати. Він продукується там, але якщо переходить осінь, оці зливи, темнота, ультрафіолет все рівно проходить, але ми входимо в одязі, тобто до тіла не може проникнути нормально. Тому вітамін D потрібно контролювати. Як виявилось, цей вітамін – гормон, тому що він продукується в тілі. Це як і вітамін, так і гормон, тому що він впливає на певні процеси в організмі. А як виявляється, він впливає на масу процесів. Тобто учасники клубу сексуальних тіл, хто, до речі, тут буде дивитися цю трансляцію, чемпіони, для вас вже готове відео в базі знань клубу, закритій базі знань, тобто ви можете собі заходити, поглянути, там хлопчики заморочились, дуже гарно все розписали, без реклами якогось бренду вітаміну D, просто на якій основі вони запитували лікарів, піднімали ці питання. Цим даним я довіряю, тому ті, хто в клубі сексуальних тіл, можете туди зайти, подивитися в розділі «Наукові дані». Для вас свіже відео. А для тих, хто не в курсі, тобто перевірте свій вітамін D і подумайте, чи немає у вас якихось протипоказань, тобто немає дефіциту його. Добре, що ще важливо вам сказати треба? Знову ж таки, концентрація повинна бути на те, щоб допомагати всьому організму. Давайте так, я повернусь до початку відео, те, що я піднімав тему. Коли мені приходять запитання, я тепер стараюся такі запитання ігнорувати. Оця добавка мені допоможе набрати? Чи ця добавка допоможе мені схуднути? Або ця? Немає такого, одна добавка. Тобто у вас є процес анаболічний, катаболічний. І у вас в вашому організмі має бути щось для того, щоб спродукувати це. Якщо ви будете давати туди якийсь чай там супер похудай, так? Вам це не допоможе скинути вагу. Можливо, ви злиєте воду, бо це буде більш діуретичний такий спосіб. Та виведеться натрій, затримка води теж виведеться. Ви просто повимиваєте мінерали свого організму і будете сміятися і плескати, у вас нема 3 кілограми за 2 дні. Це неадекватність. Ви берете і розраховуєте собі програму харчування, жири, білки, вуглеводи. Ви розраховуєте мікроелементи, ви розраховуєте собі повноцінні насичені жирні кислоти, тобто які ви додаєте. Тому що як чоловікам, ну звісно, тим, в кого холестерин завищений, вам потрібно якось більше собі підрахувати, найкраще нехай це зробить з вас дієтолог. Ви берете і розраховуєте свою програму харчувань. Лише під неї ви дивитесь на свій стиль життя. Якщо ви працюєте вночі, це взагалі повна кепська дупа, як кажуть, тому що вночі у вас бій гормонів проходить. Люди, які працюють вночі, вони отримують ненормальний сон, а ненормальний сон продукує те, що ви ще погано працюєте. Я скажу так, є, точніше, був у нас учасник Богдан, він же вийшов з клубу, слава Богу, ми з ним довели його до результату. Богдан, це, якщо ти будеш дивитись це відео, тоді я буду говорити все, як є, всю правду. Нічого не приховаю. Він працював у нічну зміну, він був сомельє у ресторані. І він завжди дегустував сам і, відповідно, це робив вночі. Нормально не спав. Схуднення, процес був повільніший на фоні інших учасників в його ситуації десь на 50%. Варто розуміти, що ви, коли не спите, коли ви, наприклад, вживаєте велику кількість алкоголю, це стрес для печінки. І ваша печінка вам за це не подякує. І в цей момент проводити анаболічні процеси вона не буде. Це немає надії на це. Тобто організм буде старатись якось компенсувати цей недосип. Але це буде працювати проти вас. Будь ласка, оцю таку тонку грань бережіть. Побудуйте свою програму тренувань. Ваше тіло, так? Як ви виглядаєте? Що у вас є, чого у вас немає. Наприклад, у вас немає м'язевого корсету, у вас немає технік виконання вправ, турнік, бруси, віджимання, підтягування. Робіть це вдома, нікуди не поспішайте.
немає у вас мотивації, ну, якщо у вас взагалі нічого немає, в крайньому випадку ви вже можете брати і це все вивчати самостійно. Якщо ви не будете вивчати це самостійно, вам потрібно буде довірити цій людині. Чомусь, коли, наприклад, ламається авто, ми йдемо з вами, ну, дехто ремонтує сам, звісно, у них руки золоті, вони все вміють. От. А дехто просто відвозить і каже, зремонтуйте мені, будь ласка, так? От мені дуже подобається фраза от Гектора, він каже, багато людей, вони хочуть все самі зробити, і в них всюди виходить все погано. Каже, ну, просто, і вони цього аналізують, і от тут погано вийшло, і там вийшло дуже погано, і тут не дуже вийшло. Але зато я сам зробив. І знаєте, тут в селі йому скажуть, от ти господар, от ти мужик, от молодець. Так? Хоча все реально вийшло дуже лайново. Так, не робіть так своїм життям, тобто не робіть так своїм тілом. Якщо вже хочете щось зробити, або візьміть нормально, пройдіть собі курс по фітнесу. Я не продаю курсів по фітнесу, тобто у нас лише клуб, де ми супроводжуємо людей. Пройдіть, вивчіть нутриціологію, вивчіть дієтологію, ну це саме просто трішки розвилки йдуть. Вивчіть також, знову ж таки, по вправах, попрактикуйтеся, тому що є безпечні вправи, які прописуються у нас в клубі. Так, я не можу прописати певні вправи людям, які приходять у клуб, не мають досвіду. Є вправи, знову ж таки, на прес, де хто качає прес при вазі 100 кг, це неадекватність. Тобто зупиніться, ви не бачите прес і ви хочете його накачати. Знову ж таки, ви можете, якщо маєте вісцеральний жир високий, ще більше надавити на органи і викликати більший тиск, проблеми. Отут люди, які хочуть себе змінити самі, тобто машину вони самі не ремонтують, вони везуть її на автосервіс, так? Але себе вони будуть самі трансформовувати, тому що вони ж все знають, або подивились в Ютубі. Таким людям хочеться поплескати і сказати, заспокойтеся, вчіть і поступово продукуйте. Це займе не один рік. Поступовість, тому ви будете рухатись адекватно. Ви можете дивитись 1000 дієтологів, 1000 передач, тобто якщо ви не будете занотовувати, вивчати і будувати собі на цьому фоні програми, я сумніваюся, що вас вийде. 80% ви просто профукаєте час. Ось так. Дуже вам дякую за те, що ви прийшли на трансляцію. Були короткі слова, тому що накипіло. Я думаю, що в записі буде ця трансляція на Ютубі. Подивлюся, якщо мені не буде лінки закинути туди. Ще раз нагадую, учасники клубу сексуальних тіл в базі знань, обновлення, додалися декілька відеоресурсів, які ви можете довіряти. В розділі «Наука» заходите по посланню, яке вам було приватно надіслано. Дивіться, переглядайте, тобто там є і про вітамін Д, про антиоксиданти, і трішки про анатомію. Всі дані, якщо ви дізнаєтесь, тобто це короткі відео, дуже цікаві, дуже інтригуючі, ви дуже багато чого для себе відкриєте. Ось, а я хочу подякувати всім, хто прийшов на цю трансляцію, всім, хто розвивається, тому що от, бувало там 10-11 людей, бувало 5, бувало 2, але дехто залишався і був постійно. Тому пожимаю вам руку, давайте 5. Гарного вечора і прикольних вихідних. Слава Богу!